Путін прорахувався з нападом на Україну, як колись Сталін прорахувався із вторгненням до Фінляндії. Все, діла йдуть, чесно говоря, не по їх сценарію. Про це повідомив президент Фінляндії Саулі Ніністе. Він зазначив, що минулий рік повернув світ у минуле, оскільки жахи Великої війни знову з'явились в Європі. За його словами, неможливо не помітити схожості вторгнення Росії в Україну із зимовою війною, коли Радянський Союз сподівався окупувати Гельсінки за 2 тижні. Сталін та Путін не змогли розпізнати ключовий фактор. Справа в тому, що люди, які живуть у вільній країні, цінують свою волю і принципи, і що нація, яка робить спільні зусилля, є величезною силою, підкреслив Ніністе. Він також закликав співгромадян підтримувати українців для того, щоб покласти край цій агресивній війні. Пане Ігорю, знаєте, як кажуть про президента-вбивцю Володимира Путіна, що навіть відсутність послання – це вже є теж певною мірою послання. Я вас хочу розпитати про новорічне привітання президента, який очолює країну-агресорку. Я, відверто кажучи, його не дивилася і не слухала, тому що сенсу немає. Але, звісно, всі соціальні мережі вправляються у жартах, що цього року президент Путін, принаймні, зробив собі інший, як кажуть, телевізійники задник, і там в нього стоять нібито військові, хоча ми знаємо, що це не вони. І всі почали порівнювати із стилем Кім Чен Іна, що це він зазвичай якраз в такому оточенні. Взагалі не характерні були такі прояви для президента-вбивці Путіна. Що ви скажете, яке послання, який меседж таким чином Путін хотів зробити і світові, і, звісно, своєму суспільству? Це продовження мілітаризації своєї країни. Я єдине скажу, що є все ж таки відмінність між лідером Північної Кореї. Той дозволяє, щоб його обнімали, ледь не цілували, да, махали там йому з хустинками, да, і плакали від щастя, що вони побачили лідера. Але насправді послання Путіна, ну, воно було дуже чітке в тому сенсі, що рік 22-й був складний, 23-й рік буде ще складніший. Він про це, звичайно, не говорив, але це виглядало з цієї картинки. Максимальна мілітаризація, знов повторення якихось там оцих збитих наративів про те, що ми там ледь не з усім світом цивілізованим воюємо і так далі. Ну і по суті, якщо от до однієї фрази це послання звести, то вона дуже проста. В 23-му році, дорогі росіяни, ви будете вмирати, вмирати і ще раз вмирати. Да, все. Тобто тут за великим рахунком нічого іншого не було. І воно було і погано поставлено, і погано зроблено, і видно було, що для нього складно було таке послання безпосередньо там записувати. Ставка робилася все ж таки на посилення оцієї, я б сказав, навіть не військової, а такої гуманітарної мобілізації, суспільної мобілізації, да, що суспільство повинно об'єднатися, суспільство повинно дати відповідь на якісь там виклики, які перед ним стоять. Проблема в тому, що навіть в цьому посланні Путін нічого фактично про ці цілі, завдання, виклики не сказав. Вони постійно або змінюються, або вони є такими, які переважно більшість росіян не влаштовують. І що цікаво, я бачив сьогодні зранку інформацію з російських там пабліків, проводили вони різні опитування з приводу того, як росіяни дивилися виступ президента Путіна. Так от, переважна більшість росіян взагалі його не дивилися. Тобто він вже їм став нецікавий. Якщо раніше, в принципі, вони ну якось там намагалися на це подивитися, звернути на це увагу, то в цьому році, мабуть, от рівень цього роздратування, він стає все вище і вище. Поки що, на жаль, це роздратування не каналізовано в якихось конкретних там виступах, але мені здається, що якщо і далі так буде розвиватися ситуація, ну на Росії вони точно до бунтів прийдуть, рано чи пізно. З чим вони будуть пов'язані, це вже питання другорядне, але зрозуміло, що війна – це буде ключовий фактор, який буде змушувати росіян до цих виступів вдаватися. Та й до цікаво, що Путін був в оточенні підставних військових, це так звані працівники ФСО, Федеральна служба охорони. І от зараз з'явилася фотосвітлина, що нібито Путін навіть в їхньому оточенні міг бути в бронежилеті, принаймні так зі спини виглядає. Ну, тобто, дивовижна річ, коли ти нікому зі своїх не довіряєш. Пане Ігорю, хочу вас запитати про певну зміну характеру, якщо хочете, можливо, навіть тактики Збройних сил України, українською стороною. Тут одразу 2 інциденти трапилися. Перше – це Воронеж, там нібито було потрапляння у військовий аеродром Балтімор. Вивчаємо географію Росії від Енгельса до Балтімора. І друга історія – це в Брянській області потрапляння в енергооб'єкт. І там ми розуміємо, що є пошкодження, і там є успішні ці проведені операції, за які зараз не береться офіційно казати, що це була з української сторони Генштаб, але все одно розуміємо, що це якісь треті сторони близькі до нас. Раніше так багато всього не
було. Раніше ми не могли мріяти, мабуть, і там про Енгельс-2, а тепер в нас є вже 3 прильоти туди. Що ви скажете, ми стаємо більш професійнішими, впевненішими, ми вже не боїмося, як нам погрожували безкінечно, ескалацію, не бити по території Росії, а то буде а-та-та. І далі, можливо, буде ще більше от таких прильотів? Ну, насправді хотілося б більше таких прильотів, тому що тут діє дуже простий принцип. Розумієте, ракета точно не долетить до України, навіть не через те, що її зіб'ють над територією України, і, на жаль, її уламки можуть впасти, да, на наші будинки, якщо вона просто не злетить або впаде на територію якоїсь Російської області, як, до речі, відбувається значною частиною їхніх ракет. От під час останнього обстрілу такі випадки також були. А з приводу оцих історій, які трапляють, бавовни, яка трапляється в них на аеродромах або на енергетичних об'єктах. Ну, слухайте, вони ж самі розпочали цю війну, вони самі розказують всім, що вони б'ють виключно по військовій інфраструктурі, то не треба дивуватися, що в їхню військову інфраструктуру також щось прилітає. До речі, зверніть увагу на дуже стриману реакцію наших партнерів на все це. Вони це не коментують. Ніхто, до речі, не робить жодних якихось зауважень по відношенню до України, оскільки в контексті тієї війни, яку веде Російська Федерація, всі ці об'єкти, вони давним-давно стали законними військовими цілями. Це треба дуже розуміти, про це треба якраз говорити, на цьому треба наголошувати. І це сприяє, до речі, поширенню різних панічних настроїв на території Російської Федерації і, знов-таки, не сприяє міцності режиму. Чому? Тому що режим обіцяв, що ми будемо, як казав Сталін перед Другою світовою війною, воювати на чужій землі і малої крові. Да? А тепер виходить, що не виходить воювати, по-перше, на чужій землі, це раз, а по-друге, ну, про малу кров я взагалі мовчу. Ми ж бачимо зведення кожен ранок від нашого генштабу, цифри там вони приємно радують, постійно зростають, і на Росії вже навіть, в принципі, їх не можуть приховувати. Особливо після того, що трапилося в Макіївці. Там в другий день стоїть такий просто гай шумить в їхніх пабліках, вони шукають винних, і що цікаво, це не українці. Ну, тобто вони визнають, що українці зрозуміло все це зробили, але треба знайти якихось винних всередині. Тому от чим більше таких бавовн, до речі, буде на території їхніх об'єктів безпосередньо в Росії, тим буде краще. Чому? Тому що вони там будуть шукати винних, а громадяни почнуть задавати одне дуже просте питання. На що йшли трильйони рублів, які витрачалися в попередні десятиліття на підвищення обороноздатності Російської Федерації. Виходить, що вони пішли на дачі генералам або на якісь інші речі, але явно не на створення там систем протиповітряної оборони або на створення боєздатної і більш-менш адекватної тим викликам, які стоять на сьогоднішній день перед країною армії. Пане Ігоре, новорічні свята – це час підбиття підсумків і проб прогнозування. Власне, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов спробував видати свій прогноз про долю Росії і каже, що є небезпечна ситуація. Росія може стати колонією однієї із сусідніх країн. На яку країну натякає пан Данілов і чи насправді Китаю настільки цікаві російські землі? Ну, я думаю, що він натякав якраз на Китайську Народну Республіку. Тут, за великим рахунком, немає інших претендентів. Єдине, що я не погоджуюсь в цьому прогнозі, в тому плані, що ця ситуація, вона в короткотерміновій перспективі буде реалізована. Це історія надовго, на дуже довгу перспективу. Але якщо через там 15-20 років Росія остаточно перетвориться на колонію, хай не прямо, таку, знаєте, посередковану Китаю, ну, це ж будуть зовсім нові умови, ми до цих умов будемо по-новому готуватися, да? І це буде вже питання геополітики. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.